Востаннє тарифи на пересилку міжнародних листів і карток змінювались ще наприкінці 2008 року. Що стосується посилок без оголошеної цінності в межах України, то останнє підвищення було на початку 2012-го. А вже цього року, з 1 вересня, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації України, затвердила нові тарифи на поштові послуги. Затверджені тарифи на універсальні послуги поштового зв'язку передбачають підвищення тарифів на пересилання посилок без оголошеної цінності до 10 кілограм у межах України, міжнародні посилки без оголошеної цінності, а також міжнародні поштові картки і листи масою до 50 грам в середньому на 15%. Наприклад, раніше за пересилання посилки у межах України без ПДВ треба було платити 3 гривні 70 копійок і за кожен кілограм 2,90. То з 1 вересня відповідно до нових тарифів платити потрібно 4,25 і 3 гривні 25 копійок за кілограм. Детальніше про нові тарифи можна дізнатись на офіційному вебсайті «Укрпошти» або у будь-якому відділенні поштового зв'язку. Підставою для перегляду тарифів є, звичайно, збільшення витрат на забезпечення технологічного процесу надання універсальних послуг. Це і паливно-мастильні матеріали, це і тарифи на електроенергію, це і орендна плата, і інші. Не зміняться тарифи «Укрпошти» на пересилання в межах України карток, листів, бандеролей, простих та рекомендованих, а також тарифи на пересилання міжнародних листів і бандеролей масою понад 50 грамів.